24 вересня у Дніпрі вперше пройде всеукраїнський марафон. Схоже, був і минулого року, однак лише місцевого значення. Торік учасники бігли новим мостом, цього разу побіжать уздовж набережної від площі Героїв Майдану до льодової арени, що на набережній Заводській, і в напрямку житлового масиву «Перемога-3». Організація заходу коштує близько 1 мільйона гривень. Повноцінне фінансування бере на себе мережа супермаркетів «АТБ». Призовий фонд марафону складе 300 тисяч гривень. Також буде винагорода за побиття минулорічних рекордів, а найкращі з кращих поїдуть на чемпіонат Європи за кошт Міністерства спорту. Участь у забігах не безкоштовна – від 150 до 500 гривень. Однак безоплатно зареєструватися можуть атовці, пенсіонери та люди з особливими потребами. Реєстрація триватиме до 23 вересня на сайті, вказаному на ваших екранах. Впервые наш город принимает марафон официальный всеукраинский. До этого времени в течение 7 лет марафон официально проводился в городе Белая Церковь. Наши коллеги из Белой Церкви по этому поводу сильно достаточно обижались, но тем не менее, раз Днепр спортивная столица, то Белой Церкви придется после 7-летних, так сказать, усилий постоять немного в стороне. Дистанции всем уже полюбившиеся 42-195, 21 километр – это полумарафон, 10-5 километров будут все детские забеги 100-500 и 1000 метров и миля. В прошлом году она называлась «Миля единства», в этом году, скорее всего, название будет, мы такое пока для себя выбрали, «Миля добра». И она приобретет благотворительное значение.